Вітаю глядачів парламентського телеканалу «Рада». Проект про парламент продовжує наш ефір. І розпочинає, власне, з того, що цього тижня стартував новий політичний сезон з акціями протестів, закриттям низки каналів, запровадженням санкцій проти нових країн, зокрема Нікарагуа. Окрім цього, Верховна Рада зробила крок до відновлення великої приватизації, розробила нову генеральну схему планування своїх територій, посилила відповідальність за домашнє насильство. Парламентарі дали старт фінансовому лізингу і запровадили електронні трудові книжки. І не тільки ці питання розглядалися і вирішувалися протягом тижня цього пленарного. Про все це будемо говорити із народними депутатами, гостями нашої парламентської студії. У нас уже є перші гості, я рада їх вітати. Це Ірина Констанкевич, народна депутатка, яка представляє позицію депутатської групи «Партія за майбутнє». Михайло Волинець, народний депутат від фракції «Батьківщина». І Володимир Арешонков, народний депутат від депутатської групи «Довіра». Панове, я рада вітати вас у нашому ефірі. Отже, цей тиждень розпочався зі старту п'ятої сесії Верховної Ради 9-го скликання. Я нагадаю, що майже 500 законопроєктів Верховна Рада має розглянути протягом цього періоду часу до, скажімо так, середини літа. Саме цей період часу буде тривати ця п'ята сесія. Ну і, власне, головні пріоритети – це 4 пріоритети, на яких наголосив спікер парламенту Дмитро Разумков. Зокрема, це тарифна політика, а саме захист найменш захищених українців, інвестиції у промисловість, підтримка українців та судова реформа. Давайте послухаємо його. Це вільний, єдиний доступ до судів всіх громадян, незалежно від того, депутат ти чи не депутат, міністр або не міністр, або просто громадянин в маленькому місті або селі нашої держави. Ми повинні дійсно створити єдині правила, єдині умови і єдині підходи до відновлення та відстоювання своєї правоти в судах. І це також дасть змогу залучити інвестиції. Сьогодні ми всі це добре знаємо. До нас не приходить інвестор не тому, що в нас великі податки, і навіть не тому, що в нас окупована частина території і йде війна, а тому, що він не впевнений, що завтра він зможе захистити свої інтереси. І до нас долучилася депутатка від фракції «Голос» Юлія Клименко. Пані Юлія, рада вітати вас у нашому ефірі. Ну, от, власне, оскільки депутати представлені від всіх політичних сил у нашій студії сьогодні, що, правда, ще очікуємо народного депутата від провладної фракції від «Слуг народу» Юрія Камельчука, так чи інакше, хочеться тепер почути від всіх народних депутатів, від всіх різних політичних сил, які ж очікування від цієї п'ятої сесії, панове, але дуже коротко, оскільки сьогодні рекордна кількість народних депутатів у нашій студії, власне, багато питань, які потрібно встигнути говорити протягом годинного ефіру на нашому каналі. Отже, ну давайте з вас, пані Юля. З мене, як останні. Ви знаєте, я думаю, що ті виклики, які у нас зараз є, це здоров'я наших громадян, перш за все. Ми повинні поставити під контроль коронавірус, щоб не він нас поставив під контроль, а ми його. Це вакцинація, яка йде у всьому світі, і яка загрожує тим, що якщо у нас не буде вакцини, ми не, там, громадяни не зможуть вакцинуватися, то у нас фактично будемо відірвані і не будемо мати можливість виїжджати куди-небудь. Нас просто закриють. Почула, вакцина буде, так. Про це наголосив сьогодні з парламентської трибуни профільний міністр Степанов. Так, 117 тисяч доз аж на 42 мільйони населення. Це перші дози, які вже найближчим часом мають зайти в Україну, оскільки вакцинація має розпочатися вже з 15 лютого. Пане Володимире. Ну, ті напрямки, які були озвучені, вони абсолютно вкладаються в комплексні ті питання. Якщо говоримо про судову реформу, то це ж водночас і врегулювання діяльності правоохоронних органів, нових, і ми вже цим займаємося. Тарифна політика – це соціальна політика. Тому там будуть ще цілий ряд питань, в тому числі, про які вже колеги почали говорити, і те, що пов'язане з реформою охорони здоров'я. Промисловість, питання економіки, інвестиції і так далі. Ми цим займаємося, тому дійсно пріоритети визначені правильно. По ходу будемо ще, я переконаний, додавати ті питання, які будемо розглядати. Пане Михайло. Я не в захваті відносно тих законопроєктів, які включені до розгляду на п'яту сесію. Справа в тому, що ми в «Батьківщині» розробили цілу низку законопроєктів, і ні один із них не включений до розгляду. Ну, наприклад, ніхто ж не забув, що люди організовували тарифний майдан. Влада поки що відбулася
легким переляком. Але ж влада чітко не говорить, що ціна на газ буде 9,20 за один кубічний метр за природний газ. А влада каже 6,99 раз. І ми розробили законопроект під керівництвом нашого лідера Юлії Тимошенко, яким передбачено, що ціна на газ має бути принаймні вдвічі дешевше. Але наш законопроект не виноситься на розгляд ще з минулого року. Uh-huh. Я особисто розробив два законопроекти, яким передбачено, щоб не було заборгованості по заробітній платі. А це в лікарських колективах, навчальних колективах, навчальних закладах, серед гірників, інших категорій. Заборгованість офіційно по заробітній платі складає вже більше 4 мільярдів. А по суті, вона реально вдвічі більша, ніж це статистика показує. Ці законопроекти не виносять на розгляд. А тепер візьмемо закон про загальну середню освіту, де діти без виключення всіх сіл, всіх районних центрів, міст обласного порядкування, яких чисельність проживання менше 50 тисяч, не зможуть навчатися за місцем проживання. Це теж ми розробили цей законопроект, але він не включений до розгляду. Панове, дивіться, власне, можливо, потрібно ухвалювати насамперед закон про опозицію, щоб ці законопроекти від інших опозиційних сил все ж таки були включені до розгляду. Чи це питання не вирішить? Пані Ірино, що ви думаєте? Ну, ви начебто зірвали у мене так, з язика. Я хочу сказати, що, безперечно, є дуже багато законопроєктів, які мають важливі конструктивні норми, але вони так і лежать в тих сховках і не виносяться ані на комітети, ані в парламентську залу. Тому, безперечно, треба шукати шляхів, як ці питання вирішувати. Але я хочу сказати, що як депутат уже із певним досвідом, то і в попередньому скликанні, на жаль, ми мали таку практику, що законопроекти депутатів-мажоритарників, позафракційних, вони не потрапляли на розгляд. І я от можу зізнатися, що мої законопроекти, які стосувалися сфери освіти, зокрема зарплати освітян або такі, скажімо, важливі соціальні, які стосувалися чорнобильського законодавства, от ми з паном Арешонковим розробляли кілька законопроєктів, вони так і лишилися в практичному В столі. Це дуже прикро, і я би хотіла, щоб коли спікер визначає пріоритети, він разом із такими важливими все ж таки ще визначав ті напрямки, які стосуються не лише фізичного здоров'я, я маю на увазі вакцинації, але й щоб були ще виділений окремий блок, так би мовити, духовного здоров'я. І в контексті цього я хочу сказати, бо ми можемо фізично видужати, але ось в контексті інформаційної безпеки, в контексті засилля чужого цього імперського продукту на всіх телеканалах, в крамницях, там, де продається література, і в багато чому іншому, ми можемо просто втратити свою ідентичність. Даруйте, що я, можливо, так перебільшую, але ці загрози існують. Тому я би ще говорила і про таку пані проблему. Пані Ірино, я би ще вас запитала, власне, про освітні напрямки роботи, оскільки ви представляєте цей напрямок, оскільки наприкінці цього пленарного тижня було ухвалене рішення про виборність ректорів. Дуже коротко, адже всі колеги хочуть говорити, і в нас є інше питання. Це питання ми розв'язали, тому що була проблема, була законодавча колізія, ми її вирішили, сьогодні проголосували, це зняли питання. Але, знову ж таки, ви правильно кажете, освітнє законодавство, воно у нас далеко не досконале, і в контексті того, що ви говорили, децентралізації, ми бачимо, що виклики є нові. Отже, Комітет з питань освіти і науки повинен працювати дуже оперативно, і для цього ось на наступному тижні вже виносять законопроекти про профосвіту, це доля закладів профтехосвіти, це наші ПТУ, коледжі, і я сподіваюся, що ми зуміємо із тих уже зареєстрованих законопроєктів, один, до речі, мій, що ми все-таки зможемо об'єднати і напрацювати такий варіант, який буде влаштовувати і наше суспільство, маю на увазі роботодавців, тому що йдеться про сектор економіки, буде відповідати потребам наших учнів, тому що в яких умовах будуть вони вчитися, яку вони перспективу освітнього отримається важливо, і наших викладачів. Я вас почула. На цю тему. Це дуже важливо. Тут було сказано про можливість отримання дітьми освіти в ліцеях. Ліцеї – це навчання в 10 класі, 11-му, 12-му. Так ось, діючим законом передбачено, що якщо в населеному пункті немає
50 тисяч населення, то в цьому населеному пункті не буде можливості дітям отримати середню повну освіту, і вони не зможуть навчатися в 10, 11, 12 класі. І там ще одне обмеження, що якщо менше 4 повних класів, то так само діти з цих населених пунктів, якщо, наприклад, там і є 50 тисяч населення чи 55, вони будуть їхати в інший населений пункт чи в обласний центр проживати в гуртожитку. Там же ж можна більш кваліфіковану освіту отримати, більш якісно. Рівно 30 секунд. Колеги, давайте так, перше, нехай професіонали-освітяни говорять в тому, в чому вони розуміються. Перше ваше твердження не відповідає дійсності. В населених пунктах, де менше 50 тисяч, можна буде створювати ліцеї. Тільки рішення про це приймає не міська влада, і це неправильно, і ми зараз це будемо виправляти, а має приймати обласна рада. Ви праві в тому, що треба переглянути положення про ліцеї, де дещо зменшити ті вимоги, які до їх створення. Тому що є сільська місцевість, де дійсно мало дітей сьогодні, де неможливо підвести дітей. Тому це точно треба це переглядати. Це дійсно важливе питання. А ви кажете, що я не правий, я написав Дивіться. Законопроект, ви його не написали. Послухайте, я ще раз стверджую, ви сказали, що в населених пунктах, де менше 50 тисяч, неможливо створювати. Можна створювати, тільки рішення про це, ще раз кажу, приймає не міська влада, а обласна рада. Оце треба виправити. Тоді ці громади, так точно, ці громади тоді будуть приймати рішення. Панове, до нашої дискусії ви підтримуєте наш законопроект? Долучаємо нових народних депутатів, які вже з'явилися у нашому ефірі. Юрій Камельчук, народний депутат від фракції «Слуга народу», і Олексій Гончаренко, народний депутат від фракції «Європейська солідарність». Ми обговорюємо власне плани на п'яту нову сесію Верховної Ради 9-го скликання. Ну і вже тут згадували про ті законопроекти від опозиції, які так і не з'являються у порядку денному, не виносяться на голосування. Власне, спікер наголосив на тому, Дмитро Разумков, що у Верховній Раді була запроваджена ще по попередньому року така ноу-хау процедура пріоритету та консенсусу. Вона буде продовжена і власне під час цієї сесії. Що це означає, що продовжується нарада у спікера по вирішенню спірних питань на теренах нашої держави? Ну, от, власне, хочеться сподіватися, що тут можна буде і на Погоджувальній раді, власне, і у спікера узгоджувати відповідні рішення, які вкрай необхідні, не лише там питання коронавірусу, енергетичні питання, які доволі актуальні, да, а інші освітянські. Не тільки питання виносити на порядок денний. Пане Юрію, чого очікувати від п'ятої сесії? Ну, я сподіваюся, можна очікувати ефективної роботи і сподіваюся, що ми справді ті пріоритети, про які ви говорите, будемо їх визначати, дивлячись на те, що необхідно суспільству прямо зараз. Так? Не просто за політичними якимись там інтересами і амбіціями, чи бажанням тієї чи іншої фракції подати більше від себе законопроєктів, я зараз говорю в тому числі там про свою фракцію, а власне розуміння того, що зараз є в пріоритеті, і те, що вирішувати треба прямо зараз, тому що це важливо для виживання людей, чи для комфортного існування людей. Так, ми говоримо і про фінансову частину, і говоримо про соціальні речі, які стосуються так само, як грошей, так само, як енергетики і так далі. Дуже вірю в те, що ми насправді знайдемо вихід з поки що не енергетичного колапсу, але якогось такого колапсу в міністерстві, яке ми поки що маємо, тому що в зв'язку з тим, що були обмеження на функції ВО міністра накладені, ми зараз розуміємо з паном Михайлом, які проблеми має міністерство, які проблеми має взагалі галузь і окремо підприємства, я би хотів зараз згадати і ще раз звернутися і до Кабінету міністрів, і до всіх парламентарів, якщо буде у нас поставлено на порядок денний, в тому числі питання, яке стосується конкретно мого округу 124-ї, ви знаєте, пан Михайло, шахта «Надія» досі фактично заблокована, тому що є заборгованість по електроенергії, вони не працюють, шахта затоплюється, по зарплаті люди йдуть в інші підприємства, і вже ті можливості, які ми передбачили всією Верховною Радою, закрили їм давно заборгованість 51 мільйон, давно закінчилися, і зараз без міністра люди не знають, що їм фактично робити. Вони мали би війти вже би в програму ліквідації. Ні прем'єр-міністр, ні ВО-міністра не може цього вирішити. Єдиний вихід поки що, за попередніми версіями, залишається новий законопроект і через іншу якусь програму їх ввести, і таким чином врятувати як мінімум 500, а то й 600 сімей невеличкого містечка, від яких залежить фактично їхнє життя. Тобто ми Пане говоримо, Юрію, а коли і це ми не єдине таке підприємство. Все ж таки міністра без ВО? Все буде залежати, чи буде підтримка консенсус в залі, або ми проведемо нові зміни, які вчора не вдалися до закону, і ми могли би розширити ці повноваження. Дивіться, пан Юрій торкнувся дуже важливих життєвих питань, які
торкається працівників шахти «Надія», яким з листопада минулого року не виплачують заробітну плату. Зараз шахта відключена в електроенергії, затоплена. А так само на його окрузі в Соснівці є медичний заклад, лікарня, яка надає відновлені послуги. Тобто реабілітує, а вона практично не працювала зупинена. Кілька місяців, була зупинена своєї діяльності. А там реабілітуються атошники, там реабілітуються шахтарі. І можна було б реабілітувати, відновити здоров'я тих, хто на ковід захворів і так далі. І тому позавчора працівники цієї третьої лікарні, 26 жіночок, оголосили голодування. Вчора 16 продовжили голодування. Ми вживали відповідних заходів і незалежна профспілка працівників охорони здоров'я. І вчора припинили голодування люди, знайшли якийсь компроміс. В понеділок ще побачимо, як це буде вирішуватись. А відносно того ТВО. Роблять людей заручниками. Я зараз завершу. Справа в тому, що інші шахтарі не можуть отримати зарплату не тільки на шахті «Надія», а також на його окрузі і «Львіввугілля», і на Волині. Тому що пропихують пана Вітренка. Навіщо він потрібен? З двох спроб його погнали. І сьогодні він як тимчасово виконуючий не прийшов з прем'єром, бо ми його ще раз звідти погнали. І вчора вони намагалися внести зміни до закону про ДБР. І в темну надати повноваження ТВО статусу міністра і збільшити його повноваження з 30 днів, як це закон сьогодні передбачає, до 90. В який ще закон вони всунуть, і ми не побачимо. А тим часом Росія збільшила втричі постачання російської електроенергії. Але вже з 1 лютого, пане Олексію, нарешті вам слово. Так, я якраз хотів сказати, ми кажемо про шахтарів, ми кажемо про те, що не вистачає, і в той же час купуємо російську електроенергію. Як це можна взагалі пояснити, коли ми маємо дійсно власних шахтарів, власних енергетиків, коли ми маємо профіцитні потужності, коли Україна може виробляти електроенергію вдвічі більше, ніж в нас є потреба в електроенергії, і в цих умовах ми купуємо білоруську електроенергію, російську електроенергію. Мало того, що ми вбиваємо власну енергетичну галузь, так ми ж, вибачте, ще і повна це ганьба перед зовнішнім світом. Ми йдемо до всього світу, кажемо, введіть санкції проти Російської Федерації, це агресор, вони напали, порушили всі цінності. Відповідь нам кажуть, да-да, добре, а ви що робите? Ви купуєте в них електроенергію, тут я чую заяви, може давайте знову в них газ купувати. І, вибачте, а які тоді санкції, про що ми взагалі кажемо? Тобто це абсолютно неприйнятно. І при тому, що в парламенті зареєстрований закон про зупинку імпорту російської електроенергії, ніхто його не виносить на розгляд. Ніхто. І виступаєш, і кажеш, і кожен день. На закон про санкції для Нікарагуа час є. Тобто Нікарагуа – це ж головна загроза для нас. Знайде нас Нікарагуа. Торгівлі 150 тисяч доларів. Да, ну це ж зрозуміло. Але дивіться, ось Російська Федерація, та ні, то не загроза, то все нормально. І в нас немає часу. Минулому році ж було заборонено і імпорт електроенергії з Білорусі і з Росії. Так, ця заборона протрималася закон? Рівно 9 місяців. Ні, вона протрималася весь 19-й рік, весь 20-й рік. Весь 20-й рік закінчився. Я хотів би завершити свою думку. Я вас не перебивав. І це перше. І сьогодні знов я ставив це питання Шмигалю, він навіть не відповів. Ну просто якби нема такої теми, будемо далі купляти. Стидно, на 381 мільйон. Нам на все це абсолютно начхати. Два слова ще ми про порядок денний сесії. Вчора я виступав з трибуни. Лютий місяць. У нас 4 лютого ми прийняли рішення про проведення парламентських слухань по Криму. До сих пір вони не проведені. Взагалі ця Верховна Рада жодного разу не провела парламентських слухань по ситуації в Криму, по деокупації, по будь-чому. Ми кажемо, Крим – це Україна. Як всюди видиш, Крим – це Україна. Так треба демонструвати діями якимось. Рік пройшов. Рік. Скільки ще треба часу? Ну, у нас сьогодні стоїть питання на порядку денному про створення Кримської платформи, яка вже, можливо, з березня запрацює. Ні, березень вже посунули на літо. Так це заява. Ну, це знов чергова заява. Уже так немає, давайте робити. Ми ж зараз на парламентському каналі знаходимось, правильно? Ми кажемо про роботу парламенту. У мене просте запитання. Ця Верховна Рада, їй скоро 2 роки. Жодного разу не обговорила питання Криму. У нас немає такого питання. У нас немає проблем. Чи ми взагалі забули, що є півострів, який український, який сьогодні анексовано?
Це пряма відповідальність Верховної Ради, закони. І таких питань я вам накидаю, ну, колегам треба передати слово. Пані Юлія, по черзі, давайте. Я дуже коротку репліку. Ви розумієте, у нас якби кожна гілка влади ліпить щось своє, і це ніяким чином, по-перше, не узгоджується між собою. Тобто порядок денний Кабінету міністрів не узгоджується з порядком денним Верховної Ради, і не узгоджується з порядком денним Офісу Президента. Далі це ніяк не лягає в конкретні законопроекти, розумієте? Тобто красиво розказати, давайте зробимо судову реформу. Давайте. Так давайте закони спочатку для цього приймемо, розумієте? Тобто порядок денний, який сформований на цю сесію, він не відображає ті пріоритети, які були озвучені Разумковим на трибуні. І в цьому є основна проблема. Я вже не кажу про Кабінет міністрів, який взагалі... Тобто це його пріоритет. Да, в космічному просторі він просто не бачить проблем. Дуже коротко, бо дивіться, шановні колеги, не переводьте, будь ласка, всю відповідальність на Разумкова, на Верховну Раду. На сьогодні відсутня стратегія, яка мала вироблятись, вона була озвучена президентом з першого дня, коли він прийшов до влади. Були створені експертні національні ради по реформуванню правової системи, судової системи, в гуманітарній сфері і так далі. Ні одна з них не запрацювала. Ми до цього часу не маємо для себе чіткого плану, як от судова реформа. Це ж не просто окремі законопроекти, які врегульовують якісь фрагменти. Де цілісне бачення? Я вам скажу інше. Ми вже розпочали цю судову реформу, вона вже не перший рік триває. Шмигаль не прийшов. Ганебне явище. Вівторок мала відбутися зустріч керівників фракцій Разумкова, все керівництво Верховної Ради, представники керівників фракцій. Уряд не прийшов на цю зустріч. По тарифам мала відбутися нарада. По тарифам, по політиці цій саме, ціновій, по енергетиці і так далі. Вони не прийшли. Чому у нас питання? Чи немає у них бачення оцього цілісного? Тому що саме від цього залежить, як якісно ми, як Верховна Рада, будемо далі працювати. Або як пожежна команда доганяти окремі питання. І тоді, да, у нас будуть один до одного. Так ми так і працюємо, що зараз, той не вніс, той... Або ми як будемо цілісно підходити, комплексно і глибоко до цих питань. Ось це дійсно ні, треба ви кажете, до Разумкова, вибачте, нема питань. У мене просте запитання. Він виходить на трибуну і каже, наше завдання – підтримати українську промисловість. Питання, де закон, про заборону імпорту російської електроенергії? Ну це в його руках повністю, тепер ну виносить. Питання до пана Юрія, оскільки я зрозуміла, ви кажете, що ваш законопроект... Дуже легко говорити про подібні речі, розуміючи тільки поверхнево енергетику України. Я, Олексій, мені здається, що ви знаєте трошки більше про енергетику, ніж насправді зараз демонструєте. Ви чудово розумієте, що Україна з'єднана з російськими і білоруськими мережами за старим радянським принципом. Ми не приєдналися до Європи. І це називається енергетична безпека. Якщо якісь блоки генерації в Україні не працюють, то сказати просто так, ми не будемо брати ні звідки навіть з Росії електроенергію, при тому, що він залишається... Секунду. При тому, що Росія залишається дуже великим торговим партнером, незважаючи на всі наші бажання позбутися цього, і я підтримую це. І в моєму законопроєкті 2233, ще 2019 року, був пункт про заборону, де ми якраз Андрія Михайловича Гераса заставили виправити ту правку, яку він вніс трошки раніше. Проте там передбачений пункт тільки, якщо не буде якихось подібних надзвичайних ситуацій, яка зараз є в енергетиці. А вона склалася, я скажу, з яких причин. Тому що енергетика України, в тому числі добувна і вугілля, знаходиться газ, вугілля і інші речі, знаходяться під контролем олігархів. І вони таким чином намагаються маніпулювати енергетикою. Можливо, вони намагаються впливати якимось чином на Кабмін чи на президента, щоб поставити чи своїх людей. А в кінцевому випадку страждає справді виробництво України електроенергії, генерація по факту, тому що вони бавляться в невеличкі запаси вугілля на складах. Це ще треба, до речі, перевірити, чому так сталося. Тому що планів на зменшення їх не було. Якщо якісь норми хтось і зменшував, то це не означає, що ми не знали, яка цифра необхідна. Цифра вугілля, яка була на складі в листопаді, приблизно дорівнює тому, що мало би залишатися повністю на весь період опалення. Насправді там різниця в 100 тисяч тонн. Куди поділося це вугілля, треба перевіряти. Чому воно спалювалося чи раніше, чи в більших об'ємах, і куди дівалася ця електроенергія, це теж питання для розслідування антимонопольного комітету, який треба викликати, до речі, в наш комітет і запитати, чим завершувалося розслідування
дотримання формули Роттердам плюс, що відбувається насправді з тими складами, чи збираємося ми взагалі думати про ті монополії, які в нас є, щоб не те, щоб навіть, знаєте, не питання в тому, щоб з ними поборотися, чи з кимось обов'язково побитися, чи посваритися. Ні, має бути відповідальна генерація енергетики в Україні, яка каже, якщо ми обіцяємо, то ми виконуємо, а не вимикаємо три рази на день населені пункти по цілій Україні. Чи взагалі така проблема, як виникла нещодавно в Запорізькій області? Так, причина досі невідома. Насправді є застаріле обладнання, яке не модернізується, а гроші люди платять, тарифи, вже віддаю слово, тарифи піднімаються, люди гроші платять, хоча із затримкою певною, тому що він не вистачає грошей. А власники генерації далі продовжують робити те саме. Це треба поміняти, підняти рівень вимог до всіх тих, хто займається питаннями, чи має відношення до енергетичної безпеки України. Однозначно треба відмовлятися від російського імпорту, як тільки в нас буде технічно така можливість. О, можна, і насправді енергетика буде повністю до цього готова. Хто до чого і які поверхневі знання має, ну це таке окреме питання. Якщо треба, можемо провести такий маленький батл без проблем. Але я хочу сказати дуже просту річ, яку зрозуміє кожен глядач. Ми з 14 по 19 рік були абсолютно точно так же під'єднані до тієї ж самої системи. Але з 14 по 19 рік ми не купили жодного кіловату російської електроенергії. Зате возили дуже потужно вугілля з жодного Росії. Писали, що це південноафриканське вугілля, а насправді завозили контрабандою. Я вас слухав багато разів. Разу, як буде така позиція. Давайте по черзі, панове, ми тоді не зрозуміємо, про що йде мова. З 14 по 19 рік Україна не купувала жодного кіловату російської електроенергії. Сьогодні купує. І це правда абсолютно. І технічну можливість не треба на неї посилатися. Це перше. А по-друге, наші причини проблем в енергетиці, ну крім звичайного імпорту російської електроенергії, це повний бардак, який принесла ця влада. Дивіться, пан Камільчук каже, що він вніс закон, щоб побороти правку Андрія Геруса. А хто такий Андрій Герус? Пан Камільчук – це слуга народу, Андрій Герус – це слуга народу. Уявляю. А інший слуга народу до нещодавнього часу, пан Гео Лерас, сьогодні, наприклад, оприлюднив дані, що вони грабують Енергоатом. Ось буквально він пише, що на Енергоатом Татаров завів разом з Деркачем людину, яка зараз розпилює 420 мільйонів гривень на завершення будівництва хранилища для відходів ядерної енергетики. Тобто це все слуги народу. Один відкриває наш ринок для російської електроенергії, інший якби з цим бореться. Розповідає, що значить не можна не купувати, хоча можна. А третій взагалі нам розповідає про те, як вони грабують Енергоатом. Чому ви за свою каденцію не приєднали українську енергетику до Європи? Енергоатом, чому, якщо на це була можливість? І тому Енергоатом в нас, в нього простоюють блоки. Тому в нас дійсно, ми отримали ситуацію, коли на зиму, в самий момент пікового навантаження, в нас менше виробництва електроенергії Енергоатомом. Так хто ним керує? Ви! Ви абсолютно влада, ви призначили туди всіх. Пане Юрію, і ви довели до приєднати до Європи, пане Михайло, приєднати до Європи. Давайте я поясню тоді. Українську енергетику. Олексій говорить конкретні речі. Юра голосував за поправку номер 8 Геруса. І тут робить з Олексія того, що нібито Олексій некомпетентний. Юра, не роби цього. Це, я цього це не гарно. Казав. Ми не перекручуйте мої комітету. Слова. Справа в тому, що з 3 січня поточного року з Білорусі завели 236 мільйонів кіловат-годин електроенергії. А вже з 1 лютого з Росії постачають електроенергію і за останню добу втричі збільшили постачання російської електроенергії. Зараз на суму поставили з Білорусі і з Росії на 381 мільйон гривень електроенергії. Вона тут і не потрібна, і зараз треба включити наші блоки, подивитися, що там відбувається, і розібратися, чому на Вуглегірській теплові електростанції 6 тисяч тонн вугілля, якщо недоторканий запас, має 76 тисяч бути. Ось з цими речами треба розібратися. Хто довів до цього, хто відключав шахти від подачі електроенергії, і чому Коломойський завозив сюди спочатку вугілля через пісавну компанію «Нафтафорс» ще влітку 19-го року, а потім згідно з поправкою номер 8 Геруса, завели російську електроенергію 19-й рік, 20-й рік, і зараз знову її завели. Вони знищують нашу енергосистему, вони блокують інтеграції української енергетичної системи, європейську енергетичну систему. І це протирічить третьому енергетичному пакетові. І таким чином, заводячи російську електроенергію, вони роблять те, що в 22-му році Україна не зможе інтегруватися в європейську систему. Вони все розвалюють, вони розвертають вектор туди, в бік Росії, країни-агресора. І зараз, Юра, ти хоч при мені цього не роби і не говори на бізнес.
біле, що чорне. Панове, ми почули, переходимо до наступної теми, оскільки залишається мало питання, мало часу. Дехто із народних депутатів наголосив, що це був тиждень очищення. Очищення інформаційного простору від пропаганди країни-агресора. Я нагадаю, що на початку тижня президент України указом запровадив санкції проти трьох каналів. Їх було закрито, таке було рішення РНБО. І, власне, РНБО скористалося рішенням Верховної Ради ще від 2018 року. Тут суспільство поділилося на за і проти, тобто багато критики як на підтримку такого рішення і проти. От, власне, сам Володимир Зеленський наголосив на тому, що це рішення складне. Україна підтримує свободу слова, але не пропаганду, що фінансується країною-агресором. Ну і разом з тим, я би зараз по черзі почула, що думаєте ви з цього приводу. Спікер парламенту утримався від голосування під час засідання РНБО. Давайте послухаємо, чому, і будемо розбиратися, власне, із юридичної процедури такого рішення. Прошу. Разумков. Якщо ми говоримо про санкції, то санкції ми вводимо по відношенню до тих, кого ми не можемо покарати тут. Це іноземні держави, це іноземні господарюючі суб'єкти, які знаходяться поза межами можливостей українських правоохоронних органів, органів, які відповідають за національну безпеку і можуть відповідати перед українським судом. Якщо ми говоримо про тероризм, якщо ці люди знаходяться на території нашої держави, якщо є інформація про те, що вони допомагають якось фінансово або якось як завгодно ЛНР, ДНР або країні-агресору, то тут повинна бути термінова інформація на генерального прокурора, подання, підозра і в рамках діючого законодавства український суд повинен в рамках того, до чого ми всі з вами прагнемо, верховенства права, прийняти рішення. Отже, панове, обговоримо це питання. Власне, я би хотіла почути точку зору кожного народного депутата, оскільки ви представляєте різні політичні сили у парламенту з приводу запроваджених санкцій закриття каналів. Ну і наскільки бездоганною була юридична процедура, чи не буде вона розбита у Верховному суді? Є така інформація про те, що вже два позови до Верховного суду на оскарження указу президента були подані. Найперше, я підтримую те, що ті канали, які постійно виливали бруд і на українську державу, і на українську державність, і сіяли цю ворожнечу, що саме до них застосовані такі санкції. Тому я обидвома руками. Щодо того, наскільки це відповідає законодавчій процедурі і правильно з юридичного погляду, я думаю, що це все виважено і що не буде претензій до того, як це відбулось процедурно. Справа в тому, що і по-інакшому зробити не можна було, адже законопроект про медіа, який, власне, уже ми кілька разів намагалися розглянути в комітеті, він досі лишається заблокованим. Тобто, я як представник даного комітету хочу сказати, що ми кілька робили обговорень на різних експертних площадках, ми обговорювали його найважливіші концептуальніші поняття, але щоразу ми натикаємося на певний спротив. І цей спротив, він якраз от в тому сегменті, який я можу вам сказати, що це мовлення, оце чуже. Тому я в контексті того, які стратегічні напрямки, хочу сказати, що для нашого комітету важливо все-таки завершити роботу над законопроектом про медіа, винести його в залу. Потрібно об'єднатися і все ж таки, щоб цей законопроект був. Але тут стоїть питання про свободу слова і наскільки ми є демократичною країною. Я сподіваюся, що вистачить здорового глузду у прогресивних депутатів розмежувати оці поняття і все ж таки зробити, щоб це було на користь нашої держави. Пані Юля. Я вам хочу сказати, я от давно вже думаю, що Конституцію нашу змінити треба не тільки право свободу слова і все інше, але також додати право на правду. Тому що ми насправді входимо в такий, знаєте, гібридний світ, де маніпуляціями, в тому числі і медійними, телевізійними, можна робити все, що завгодно. Тим, чим займається багато країн зараз, великих країн, як це можна сказати, не демократичних, я би так сказала.
Тому я безумовно підтримую те, що були накладені санкції, тому що ці канали не були медіа. Це канали, рупори дезінформації і пропаганди, які лилися безкінечно. Більш того, я вам хочу сказати, ці канали, мені здається, одні з небагатьох, які не були закодовані. І відповідно вони, коли ти приходиш в будь-яку лікарню, в будь-якому населеному пункті, незалежно від сходу і заходу, ти включаєш і бачиш там ці канали, які льють день і ніч, промивають мозок людям. Але тому вони що... досі виходять в Ютубі. Я розумію, але я вам Ютуб поки що, по-перше, а по-друге, Ютуб не дивляться люди похилого віку, які знаходяться там, умовно кажучи, в маленьких населених пунктах. Тому рейтинг ОПЗЖ, який ми бачимо зараз 25%, який росте як на дрожжах, це в тому числі результат цього пропагандистського дезінформаційного простору, який скористався тим, що це були єдині вільні, безкоштовні канали. У людей немає грошей поплатити за якісь такі канали, та, і тому, відповідно, вони користувалися цим. Подивіться, який рейтинг навіть на заході України, де люди є такими, скажімо так. Це штучно створено? Так, Юрій, абсолютно штучно. Це ж відключили це усі канали, а лишилися незаблокованими якраз. Абсолютно правильно. Вони і це помилка оціє, вибачте, що вам достається пана Камільчук за всіх, але це помилка «Слуги народу», який залишив пропагандистські канали, які без в тому числі опустив, в тому числі і їх рейтинг, тому що він з'їв фактично рейтинг «Слуги народу». Та? Я не хочу тут переходити на якісь політичні чи рейтингові, але з точки зору дезінформації, пропаганди, промивання людям мозок, це не є медіа, це не є свобода словом. Подивіться, хто, подивіться, як зараз оці всі депутати виступають на російських каналах. Якщо б це відбулося, наприклад, в Росії, навіть якщо б відбулося в Америці чи в будь-якій країні, вони б вже сиділи в тюрмі. А вони у нас виступають на каналах країни-агресора, яка з нами воює. Угу. Пане Олексію, але дивіться, оце рішення було, по суті, рішення РНБО ґрунтувалося на рішення Верховної Ради 2018 року. Чому тоді не можна було закрити ці канали? Ми пам'ятаємо, що таке осінь 2018 року. Це вже розпочаті президентські вибори. Ну, якщо б в той момент діючий президент Порошенко, який був ще й кандидатом в президенти Порошенка, прийняв би таке рішення, ну, я уявляю собі, який був би і галас, і скандал, і проблеми. Тому це тоді було неможливо зробити під час виборчої кампанії. Зараз виборчої кампанії немає. А те, що це треба було робити, ну, і я вам скажу, що десь 18-го ситуація ж погіршується. У 2018 році навіть вона не була такою поганою, як вона є зараз на цих каналах. Тобто це ж на очах відбувається. Там, я, наприклад, особисто, там, 18-й рік я ще на ці канали ходив. У 19-го року я відмовився туди ходити в принципі. І тому що ну, це неможливо, тому що це дійсно просто пропаганда, це ніякий не медіа, це ніяка не дискусія, це абсолютно нічого. Рішення прийняте абсолютно правильно. Я критикую цю владу, я це кажу, але це рішення я можу тільки привітати. Єдине, що я ось тільки що приїхав до вас з-під СБУ, тому, вибачте, трішки запізнився. Справа в тому, що ми прийшли під СБУ вимагати, щоб був наступний крок. Тобто, якщо пан Козак, казак, чи казачок засланий, як, хто він там, значить, він причетний до тероризму, це РНБО заявило, а президент сказав, що СБУ йому надало відповідні матеріали. Тобто, якщо є ці матеріали, то має бути підозра. Тобто не тільки санкції. Санкції – це правильно, але відкрита кримінальна справа, підозра підписана щодо пана Козака. Далі мають бути всі процесуальні дії аж до суда, ну а далі тільки суд визначить. Але це все має бути, тобто на цьому не можна зупинитись. Бо якщо ми зупинимось тільки на цьому кроці, я повертаючись трішки назад, а другою рукою будемо купувати російську електроенергію і не будемо розслідувати справу проти Козака, то це буде виглядати так, що влада просто зачищає інформаційний простір під себе, тому що дійсно там їх критикують і так далі. Але це дійсно є пропагандистські канали, тому треба рухатись далі. Треба виносити підозру Козаку, треба розслідувати всі ці справи, а далі від Козака рухатись до Медведчука, тому що це вже не наші слова, це Рабінович пише, закрили канали Медведчука. Тобто ми всі так все знали, але ж вони начебто оформлені на цього, да, зітпредседатель фунт у вигляді Козака. Значить, а тепер він каже сам, що це Медведчук. Страна народна, а тепер сторона народна. А і останнє, це якраз парламентська історія. Я був шокований. Я не знаю, чи хтось з вас бачив, мені підписники прислали. Росія 1,
позавчора, прямо з сесійної зали, да? пан Кива виходить до Скабєєва, і вона йому говорить, Скабєєва, яка просто фактично вбиває українців своєю пропагандою, це найгірше, вона, Соловйов, і вона, значить, каже йому, Ілля Владимирович, бідний наш, як ви там? А він з Верховної Ради і каже, Україна, Україна – це концлагерь, в якому є тільки одне – гомосексуалізм і фашизм. І от він оточений гомосексуалістами і фашистами, значить, Києва бореться. Ну, що він робить у сійній залі, ми знали раніше, але що він дійде до того, то, знаєте, краще б те робив, ніж включатися до Скабєєвої і ганьбити наш парламент прямо. Бачите, ось навіть не витримує такої напруги техніка. Техніка не витримує, тому що це дійсно ганьба. Ну, як таке може бути взагалі? І оце, ну, просто, ну, і нашу країну поблюжать, і все. Тому абсолютно очевидно, що крок правильний, але треба рухатись далі. Сьогодні ми також виступили з ініціативою також акредитації, забрати акредитацію у цих каналів, щоб вони не перебували в Верховній Раді. Якщо накладені санкції, ми бачили, яка була реакція від представників ОПЗЖ. Ми знаємо, та нам пояснили в тому числі нецензурними словами, що з нами зроблять. Тому, якби, ну це таке, це ми розберемося окремо з окремими депутатами. Але, ну, я вам хочу сказати, їх треба, звичайно, ну, звичайно, якщо ці канали... Але це ще питання і наглядової нацради, яка повинна працювати, я і відповідно ці всі речі відстежувати. Але у нас нічого не працює, то давайте хоч ми будемо працювати. І тут питання, до пана Разумкова, який єдиний з РНБО не проголосував за це, дуже це правильне питання. Рішення. І тепер він побачимо, що буде з акредитацією. Чому так? Пояснити можна все, але всі інші члени РНБО 18-19 якось теж, напевно, юридично теж чимось володіють. 17. Вибачте, 17-18. Нічого страшного. Пане Юрію. В мене тут дві позиції. Перша, я завжди буду підтримувати журналістів, але я ніколи не буду підтримувати маніпуляції журналістів, чи фейків, чи редакційної політики, яка викривляє правду. І тут погоджуюся зі своїми колегами. Тобто це один з таких моментів, яким фактично частина журналістського середовища отримала дуже серйозне попередження, що перестаньте робити те, що суперечить будь-якій нормальній логіці журналістської етики, світової етики. Так, я пам'ятаю, колись мав можливість попрактикуватися на BBC і пригадую, як вони розповідали про ці принципи і яким чином в них наступає відповідальність за порушення цих принципів. Це дуже строго. Тобто там в Великобританії, крім того, існує ще й податок, який платять громадяни за те, що є це громадське телебачення, багато телевізійних каналів, радіоканалів і так далі. І вони розуміють, що вкладаючи свої гроші туди, вони очікують цієї конструктивності і чесності по відношенню до того, що їм подається. Тому в нас, незважаючи на те, що я в тому числі був на тих каналах, я скажу свою позицію, чому. Тому що я вважаю, що треба було використовувати і треба використовувати усі площадки, де відбувається, ну так би мовити, бої за правду. Так? Тому відстоювати позицію треба було там. Звичайно, я отримував і там, в тому числі на горіхи, як то кажуть, на різних телеканалах, від деяких програм і ведучих. Я відмовився, і це ще раз говорить про те, що так зробили багато моїх колег, про те, що вони переходили межу в певний момент. Коли переходиться межу, знаєте, просто там персональної базової поваги до тебе як до людини, поваги до інституцій влади загалом, до президента. І крім того, постійно викривляється чи маніпулюється. Цим занижується, власне, загалом авторитет держави як такої на фоні для інших країн в тому числі. Тобто, якщо ці канали бачать українці за кордоном, інші люди, які дивляться, що Україна сама про себе говорить, і в більшості випадків тут подається тільки якась викривлена реальність, так як колега наш Ківа там розповідав, що в нас тільки, як він там казав, фашисти і гомосексуалісти. Да? Ну, це ж вже, знаєте, переходить будь-які межі. Так? І нам, звичайно, що треба триматися в рамках, але, знаєте, деколи по-чоловічому, я зараз не про конкретну особу, але деколи по-чоловічому хочеться встати і надавати. Тому що, ну, коли переходять межі, знаєте, твоєї сім'ї чи особистих якихось речей, а в даному випадку ми, як народні депутати, ми фактично є представники цілої України, і коли переходять оцю от межу поваги до цілої країни, хочеться встати і нормально надавати. Тому що так не повинно бути. Ми повинні бути і представниками
якогось такого прикладу того, як говорити про власну країну, як вірити в власну країну. І ми повинні, звичайно, при моментах виникнення даної несправедливості відверто про це казати. Це неправильно, це неправда, тут не переходь межі, зупинись і будь достойним українцем. Дивіться, РНБО. Чому у вас тоді у фракції ви не з цими питаннями не розберетесь? У вас же ж є полярні думки, зокрема, от пан Бужанський, який вносить, даруйте, я перебила вас, але щодо питання української мови, української історії, культури, це ж чи не варто вам вирішити всередині фракції ці питання, а потім уже виходити з єдиною проукраїнською позицією? Тобто, щоб розміжності не було всередині фракції? Ну, повірте, в нас і всередині фракції відбувається багато розмов, деколи досить гарячих, які, можливо, публічно не виносяться, але шукаються якогось спільного консенсусу. Оскільки, ви розумієте, фракція в нас дуже велика і представляє дуже різноманітні регіони, і в тих регіонах є різні настрої, тому представники цих регіонів мають якісь свої позиції. Чи вони принципові, чи вони не поміняються, не буду говорити, але ми продовжуємо з колегами працювати над цим. Пане Володимире, дивіться, своє рішення... Тільки справа не в регіонах, абсолютно. Ну, я представляю Одещину. Мені там час від часу телефонує жінка, найбільш патріотка, яку я, в принципі, знаю, зі станиці патріоти Луганської. Патріоти є всюди. Зі станиці це Луганської, правда. Тобто прямо це на правда. Межі. Тобто не можна списати, ви знаєте, він там представляє Запоріжжя, то хай робить все, що хоче. Ні, ну так це... Це ні, я ні в якому разі дивіться, не розмежовую тижня... регіон. У нас, да, слава Богу, вся країна має проукраїнська і патріотична. З приводу очищення інформпростору своє рішення винесли РНБО, президент ухвалив указ. От, власне, те, що залежить від Верховної Ради, коли можна буде ухвалити, як відреагувати на цю ситуацію, власне, як боротися із пропагандою країни-агресора. От уже пані Ірина згадувала за законопроект про медіа. Дуже правильне питання. Це те, про що я говорив от нещодавно, що треба підходити комплексно до вирішення питань. В даному випадку питань інформаційного простору, все, що пов'язано з ЗМІ. Ми ж розуміли, до чого йде. Тому що починаючи з 2018 року, ці телеканали дуже часто переходили ту межу, за якою можна було вже говорити, що ставляться під сумнів питання і територіальної цілісності, і державного устрою. Це ж не просто критика, якби ж тільки так. Тому нам уже потрібно було давно реагувати на це. Я погоджуюсь з колегами. Сьогодні треба терміново ті законопроекти, які регулюють медійний простір і все, що пов'язане з безпекою. Тому що просто фільтри поставити, завтра будуть критикувати, що ми значить, свободу слова душимо і так далі. Тобто тут має бути здоровий такий баланс, межа. Це завдання зараз для всіх, для нас. Тобто Верховна Рада 100%, я погоджуюсь з вами, має от зараз терміново на цьому сконцентруватися. Сказати своє слово, пане Михайло. Виходячи з того, що Росія веде гібридну війну в Україні, і Росія агресор по відношенню України і захопила частину наших територій, фракція «Батьківщина», яку я представляю, ще в 2018 році голосували чітко, ясно, що таких речей не може бути відносно діяльності медіа і подачі матеріалу і тому подібне. В 2019 році, коли я вже зайшов в парламент 9-го скликання, ваша колега Василенко Смаглюк запропонувала створити слідчу комісію. Вона підготувала відповідний проект постанови. Фракція «Батьківщини» я особисто проголосували за те, щоб працювала слідча комісія. Наслідки. Після цього, наприклад, я ні разу не був запрошений на канал ZIK, на 112, на NewsOne. Вони там формували своє закрите середовище. Але я міг би там висвітлювати теми людейної праці, соціальні тематики, тарифів і тому подібне. Це їх не цікавило. Їх цікавило те, щоб провести свою лінію проросійську і так далі. І от вони послідовно прийшли до такої ситуації. Держава не реагувала належним чином, виконавча служба, контролюючі органи. Тому і так вийшло. Бачите, пані Юля, ви звернули увагу на дуже важливу деталь, що ці три канали, вони не були включені до... Вони не були закодовані, це були єдині канали. Платного пакету. І люди, дивилися те, що їм було доступно. Я листа написала Данілюку попередньо РНБО в 2019 році. Так. Закрите. Що ви робите? Ви собі не уявляєте, яку... Де була Служба безпеки? А де було РНБО? Де Національна Рада? РНБО, і прем'єри, і президенти, і всі ми разом. Ось дійшли до такої ситуації. Тепер ОПЖЖ буде на цьому ще й спекулювати і дискредитувати всіх нас. Але зверніть увагу, жодної акції протесту.
ну вчора під наш, там, наш під наш. Ні, ну це там інша історія, те, що там відбувалося. Я маю на увазі, де ці тисячі людей, не треба які вирішили на захист цих каналів, скіт, ну, скіт там дуже жваво це питання обговорюється. Вони готуються, вони це використають, вони підбурять. В Росії достатньо грошей. Те, що вони використають, те, що вони підбурять, але я бачу тільки одне, хто обурений. Це вливання не тільки через Козака, через контрабанду російського вугілля, яке з окупованої території постачало сюди. А ці канали можуть відновити, ну так, пристаємо свою роботу, якщо, варіант. Наприклад, там перепишуть власність на іншого представника. Ні, це ні, там все не так просто. Нацрада дає ліцензію. Ось цьому і є більше питання. Того, Нацрада нічого не зробила для того, щоб закрити. Наші працювали суспільне і, скажімо, транслювалися так. На Донецьку, Луган, окуповані території. 47 вишок, які мали збудувати, президент дав вказівку, мали бути збудовані за минулий рік, вони так і не збудовані. І намовлення взагалі ліквідували, так, просто так. Помножили на тому. Це питання державної безпеки та інформаційної безпеки, зокрема, і це питання президентської компетенції. І його вказівка по сьогоднішній день не виконана, його розпорядження. Тому я вважаю, що це питання треба піднімати і піднімати в Раді, на комітеті, і це наша найближча перспектива. Так, панове депутати, от власне питання законопроект про медіа і законопроект про колабораціонізм, наскільки я розумію, паралельно в пакеті мають іти. Ні, це був наш законопроект, так. Ми його теж подали 2 роки назад, але він лежав, поки смажений півень не клюнув в одне місце. Тому зараз будемо вимагатися і примусити... Наскільки важливо, от, власне, за таких умов, те, що відбувається і відбулося із закриттям каналів, і це рішення ухвалити? Безумовно, треба про сепаратні переговори, про будь-які ці, прийняти кримінальну відповідальність. Чому? Мандат видає держава, президент, парламент, Кабмін. Ніхто не повинен шастати в країну-агресора для того, щоб там нав'язувати свої, показувати потім виборцям. Виборці ж не розуміють, що їх туди не держава послала, а що вони туди самі поїхали, розумієте? І вони цілуються там з Путіним чи з ким вони там уже люблять це робити, хто там оці страшні люди, які в парламенті. Коротше, я до того, що є державна політика. Всі, хто не виконують державну політику, це не відноситься до того, хто сьогодні правляча партія. Є держава, є інституції. Видали мандат на поїздку, їдеш. Не видали, сиди дома. Тому нема, от ці панове, які регулярно їздять в Або Росію. Або їдь і ходи в мавзолей. Абсолютно. Але це ж неважливо. Це стосується будь-якої країни-агресора, яка би не була завтра країною агресора. Нема що туди їхати, нема про що домовлятися. Така діяльність повинна бути криміналізована. Про це законопроект, власне кажучи. Я вас почула і рухаємося далі. Отже, в Україні з 15 лютого буде відбуватися добровільна, безпечна і безкоштовна вакцинація. Вона триватиме до кінця 2021 року. І можна буде використовувати різні вакцини від 3 до 4 видів. На цьому наголосив профільний міністр з парламентської трибуни на годині запитань до уряду. Давайте послухаємо Степанова. Ми розпочинаємо вакцинацію в лютому цього року. Компанія, вакцина виробництва компанії Pfizer – це не єдина вакцина, якою ми будемо вакцинувати наших громадян. Всі вакцини будуть безпечні, всі вакцини будуть такі, які пройшли відповідну реєстрацію, а в нас реєстрація відбувається повністю за світовими стандартами. Ми будемо вакцинувати мінімум 3-4 вакцинами наших громадян, ще раз наголошую, починаючи з лютого цього року. І безкоштовний доступ до вакцини буде зроблений для всіх без виключення. І до кінця 2021 року ми хочемо завершити всю кампанію з вакцинації. Єдина вакцина, яка сьогодні є в Україні, це фотокартка Степанова. Можна її прикладати до себе в якихось місцях і сподіватися, що це допоможе від коронавірусу. Нуль у нас може, сертифікованих вакцин. По чи по телевізору його виступи разом зі Шмигалем, де вони і разом з президентом, який казав, президент в інтерв'ю «Фокусу» 25 грудня сказав, в кінці січня будуть вакцини. Вже кінець січня пройшов, вже початок лютого, нам все розповідають. От скоро, нам от. Вже дату назвали з 15 лютого. А ви знаєте, скільки прийде вакцин? 117 тисяч доз. Хай на 40 мільйон України. Щоб ми зрозуміли, Ізраїль на цю хвилину вакцинував 60% населення. 60.
Тобто в українських реаліях це мінімум 25 мільйонів людей. Нам кажуть, що це прийде... Да, це ну просто... вакцинується Бангладеш, Алжир, Марокко, Коста-Ріка, улюблений президентом Оман. Всі навколо, і єдина така біла пляма. Є така карта, ви можете зайти на World там, Info, є такий сайт, і ви побачите там карту вакцинації. І всередині Європи одна така біла пляма. Це ми разом з Білоруссю. Оце от такі дві країни, які не вакцинуються. Всі інші навколо вакцинуються, але нам розповідають кожен день, все гаразд, скоро буде. Все хорошо. Зокрема, представники ЮНІСЕФ в Україні говорять про те, що повільна реакція була на закупівлю вакцини нашої влади. Це знаєте, ще літком, ви розумієте, вони ж не можуть сказати, що вони, вибачте, все прогавили. Правильно? Вони дипломатично кажуть, що реакція була повільна. На дипломатичному язиці це мові, на дипломатичній мові це гембель. Ви нічого по-простому. Не робили. Гембель, ви нічого не робили. Катастрофа. Ми починали аналіз робити, що уряд, які кроки його були правильні, які там слабкі і так далі. Ми ж готові були ну, зрозуміти те, що всередині країни пов'язане там з лікарнями, неналежна кількість, можливо, койко-місць, бо інфекційних там відділень десь скорочували і таке інше, там з киснем якісь проблеми. Ну це ще можна було зрозуміти. Ну нам точно було незрозуміло, коли виступали представники бізнес-структури, які займаються постачанням сюди медобладнання, в тому числі, які пов'язані з вакцинами, які говорили, вже давно потрібно займатися питаннями тендерів, перерахування коштів або підготовкою до цього. Тоді вже було зрозуміло, що провалюється ця кампанія. Тому сьогодні, на жаль, ми сидимо, дивимося і слухаємо брехуні посадових осіб, ну, і розуміємо, що це тільки бажане. На жаль, от я станом на цей час кажу, що я боюсь, що цей план, ця кампанія по вакцинації, вона буде або з великим запізненням, або можуть бути ще більше проблеми. Дай Бог, щоб це ми були такі наші песимістичні якби, передбачення. Але ну, поки що так, як відбувається, у нас є питання. Можна репліку? Дивіться, оце я на якомусь ефірі, чи вже не пам'ятаю, в парламенті репетувала, значить, що немає у нас немає холодильників для збереження вакцини Pfizer. Це мінус 70. Тоді я сказала 57 тисяч, тому що це мої аналітики нарахували, 57 тисяч доз можна зберігати фактично оцієї вакцини Pfizer мінус 70. І тому у нас з вами 114 скільки там тисяч доз нам привезуть. Розумієте, вони навіть не могли порахувати. Тобто привезти можна, ви розумієте, це не дешеве задоволення. Україна витрачає мільярди на це, привезти можна. Далі вона спортиться, чи у нас людей будуть колоти і вакцинувати неякісною вакциною. Ви собі уявляєте це? Мінус 70, забезпечити холодильники. Це інженерне обладнання, яке будується місяцями, 6-12 місяців треба для того, щоб побудувати нормальний великий холодильник, промисловий. Це ж не холодильник вдома. І це не маленький боксик, це промислове обладнання, воно проєктується, замовляється. Степан Шмигаль сказав, що співпрацюємо з приватними компаніями, які можуть поставити такі холодильники. Можна я вам скажу, в Україні, хай прийде хтось мені розкаже, що більше в Україні приватного і державного є 57 тисяч доз вакцин. Якщо хтось мені прийде і скаже, де знаходяться холодильники мінус 70, приватні, я хочу на це подивитись. Не на глибока заморозка, це мінус 20, мінус 30. Це ті склади, які у нас побудовані. Мінус 70 – це спеціалізоване обладнання, яке зовсім відрізняється промислове. Хай мені хтось скаже, де знаходяться ці склади. Я поїду персонально, подивлюся, зроблю інспекцію. Разом з колегами поїдемо. Пані Юлі, я хочу сказати, що ми зробили спробу в деяких регіонах, і зокрема на Волині, подивитися, де ж ті склади і де ж ті можливості. Товариство, це сумна картина. Абсолютно. І жодної надії на те, що найближчим часом, так, ані місяць, ані два, значить, лютого, не буде цього не нічого, буде. Тому це профанація, попадуть цього нічого не буде. І знаєте, щоб від себе підвести підсумок, я хочу пригадати вам Остапа Вишню усмішку, там якось воно то буде. Оце та риса українців, якось то воно буде, от це наш уряд. Все пущено на, сказав, да, що маленька пущено смертність, на самотюк, тому ми живучі. Якось ми виявили, і тому те, що біла пляма, все то добре, можливо, добре. Так воно і має так, бути. У нас і буде
дивіться, як кількість хворих зменшилася на сьогодні. Ну, то я ж про що кажу. А щоб, якщо не тестувати, тисяч, то стане нуль взагалі. Є секрет. Можна перестати тестувати в принципі і стане нуль дивіться, хворих. У нас вже, перемога. Я впевнена, є колективний імунітет. Я в деяких селах заїжджаю, я в них питаю, а ви хворіли? Ні, не хворіли. Правда, ніхто нічого запах не відчуває. І смаку нема, але ми не хворіли. 1,5 мільйона десь перехворіло офіційно на сьогодні. Ну, ви розумієте, що це на 10 більше статистика. Я прекрасно це розумію. У нас вже ми досягаємо, мені здається, колективного імунітету. Тому як нам і без вакцинації. Так, як вас воно вже буде. Прошу, пане Михайло. Тема ковіду надзвичайно важлива. І поважаючи те, що ви задали тему, і мої колеги зараз дуже предметно, професійно говорять, я погоджуюсь повністю з вами. Але зараз я в цю хвилину отримав смс від Олі Синюк з свого округу лікарня номер 3. Я говорив, яка має функції відновлювальні. І вони дивляться, не дивлячись на те виснаження, яке вони отримали впродовж 2 днів голодування, вони дивляться зараз нас в прямому ефірі і дякують, що таким чином ми сприяємо включенню в роботу, в повноцінну роботу цього медичного закладу. Сьогодні я зібрав підписів багатьох депутатів, в тому числі вашої фракції, вашої, про те, щоб зберегти психоневрологічні заклади. Це знищується, бо владі дуже видно, щоб ми говорили зранку до вечора про ковід, а вакцини немає. Вчора під Верховною Радою був багаточисельний мітинг людей, яких хтось зібрав, чи може по своїй доброй волі вони так успішно організувалися, і вони виступають проти вакцинування. І тому дуже важливо, щоб вони зачинилися, не були знищені інші медичні заклади і не розігнали працівників медичних установ. Я вам дякую за розмову, панове, всім дуже приємно, що нас дивляться, що ми працюємо власне для наших українців, обговорюємо з народними депутатами всі актуальні теми і ті питання, які не включені до порядку денного, але потребують особливо важливого вирішення найближчим часом. Отже, ми будемо ці питання обговорювати в наших подальших ефірах, а в програмі проєктів про парламент з народними депутатами зустрінемося вже за 2 тижні, оскільки наступний тиждень народні депутати будуть працювати у комітетах та фракціях. Спасибі вам за участь в ефірі. Було дуже живо, жваво. Мені навіть здається, що дуже гаряче.